новинами з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Пошкоджене житло та вирви поблизу будинків. Ворог знову обстріляв Криворізький район. Під вогонь потрапили дві громади – Зеленодольська та Постолівська, повідомили в районній військовій адміністрації. У селі Новосеменівка снаряди поцілили по одній з вулиць. Понівечені два житлові будинки. На місці влучання залишилась величезна воронка. Зараз рятувальники та поліція обстежують територію. А в Зеленодольську рашисти вдарили по зоні відпочинку, по водосховищу та зачепили дачі. Але попередньо з місцевих ніхто не постраждав. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, але ж доброго ранку нам ці зомбі-рашистські організми все ж таки побажали. І о 6 ранку обстріляли Зеленодольську громаду, а саме місто Зеленодольськ, паркову зону, де відпочивали вже зранку люди, займалися спортом, прогулянками. Зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий вкотре нагадав мешканцям про заборону відвідувати паркову та пляжну територію громади. Передавав інформацію про військові об'єкти, особовий склад та позиції ЗСУ, а потім ще й перевіряв точність влучання. У Нікопольському районі затримали коригувальника ворожого вогню. Він приїхав із Запорізької області. У такий спосіб хотів підзаробити, бо мав фінансові проблеми через ігрову залежність. Російські спецслужби спілкувалися з чоловіком у месенджерах. Там і пообіцяли йому за послуги 20 тисяч гривень. Тепер замість прибутку на зрадника чекають тюремні грати. Спецпризначенці СБУ затримали агента при спробі перебратися на непідконтрольну Україні територію. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада Кримінального кодексу України», а за рішенням суду його взято під варту. За 19 тижнів війни по території Дніпропетровщини ворог випустив майже 170 ракет. Цього тижня область обстрілювали щодня. Через рашистські ракети горіли поля. Окупанти свідомо нищать врожай і намагаються залякати українських фермерів. За останні 7 днів ворог пошкодив приблизно 150 будівель. Це і будинки, і господарчі споруди, і навчальні заклади. Основна частина пошкоджень стосується на сьогоднішній день саме Криворізького району, тому що обстріли йдуть зі сторони Херсонської області. І там дійсно часто бувають перебої з електропостачанням. Але завдяки обласній військовій адміністрації, міста Кривого Рога, всі ДТЕКу, всі служби працюють. Як тільки дозволяють Збройні Сили, починається відновлення електропостачання, підвіз питної та технічної води. Тому всі служби працюють і роблять для того, щоб люди ні в чому не нуждалися. Загалом від українців вже надійшло понад 225 тисяч повідомлень про частково пошкоджене або повністю зруйноване майно внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За підрахунками спеціалістів, на території України постраждали понад 86 тисяч об'єктів. Українці оформлювали свої заяви через Дію та в центрах адмінпослуг. Наразі 809 відділень ЦНАП приймають повідомлення про майнові збитки. Аби оформити заяву в Дії, перейдіть до розділу «Послуги». Оберіть пошкоджене майно, заповніть документи і відправте. Всю інформацію вносять до бази. Після війни за рішенням спеціальної комісії держава або компенсує збитки, або надасть нові квадратні метри. Допомогти ЗСУ нищити окупантів може будь-хто. Вже понад 300 тисяч разів українці скористалися чат-ботом «Єворог», аби проінформувати про загарбників. Писати можна, якщо бачите переміщення рашистських колон, скупчення ворожої техніки, бензовози, знаєте, де знаходяться склади з боєприпасами, радіолокаційні станції орків, позиції артилерії або польові аеродроми. Нагадаємо, «Єворог» – єдиний офіційний бот, створений Мінцифрою. Запустили його у додатку «Дія» в березні. У Міністерстві цифрової трансформації зазначають, усі дані швидко перевіряють та надсилають до ЗСУ. А українська армія, у свою чергу, бачить переміщення в реальному часі та бажально знешкоджує ворога. Але українців, які надсилають повідомлення про агресорів, закликають не забувати і про власну безпеку. Фотографувати окупаційні війська непомітно. А після відправлення даних до чат-боту – видаляти з телефону листування та всі матеріали. Опишіть детальніше, що ви побачили.
Українці допомагають Збройним силам і по-іншому. На фронт вже поїхала перша партія безпілотників в межах проєкту «Армії дронів». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, його вражає не лише єдність українців у бажанні допомогти ЗСУ, а й листи до дронів від дітей, написані власноруч. Наприклад, 12-річна Поліна переживає, чи достатньо хороший її дрон, щоб наблизити нашу перемогу. А 14-річний Микита хоче працювати з організаторами над проєктом, аби бути корисним. Нагадаємо, 1 липня Генеральний штаб ЗСУ, Мінцифра та платформа «Юнайтед-24» оголосили про старт проєкту «Армія дронів». Це комплексна програма, яка передбачає системну закупівлю безпілотних апаратів для армії, їхній ремонт, оперативну заміну, а також курс навчання пілотів. Імені Василя Корнієнка замість Гагринської. У Дніпрі продовжують дерусифікувати топоніми. Перейменували вже більш ніж 7 десятків вулиць. Нову назву отримала і Гагринська в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Відкрити продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Більше знає наша Анастасія Вільхова. Алма-Атинська, Курильська, Іркутська. По дніпровських топонімах можна вивчати географію Росії та окупованих нею територій. Не виключення і Гагринська. Гагри – це місто в Абхазії. Після розпаду СРСР Абхазія, що входила до Грузії, заявила про свою незалежність. Грузія вела війська, але зустріла озброєний опір. Підтримувала його Росія. За рік конфлікт зійшов на нівець. Відтоді незалежність Абхазії визнали всього 5 держав, серед яких Росія. Засновувалось багато нових вулиць, будувалося багато нових кварталів. І дуже часто до складів цих комісій, які вибирали назви вулиць, не входили якісь експерти, спеціалісти, та подекуди не входили люди, які історично проживали на території міста. Це могли бути люди, члени комуністичної партії, які тільки там декілька років сюди переселилися, почали працювати на заводах, але партія їм довіряла. І тому вони вибирали просто назви, так би мовити, зараз нарядкою. Жителі Гагринської у Дніпрі цю історію знають. Однак деякі до перейменування ставляться скептично. Вулиця Гагринська хорошо звучить, і її не обов'язково зараз перейменовувати. Нам головне благоустройство вулиці зробити. Не обов'язково вулицю перейменовувати, у нас є справи поважніше. От. Я, наприклад, проти переименование. Я ничего не имею против Василя Корниенко, но я не могу понять, зачем переименовывать улицу, особенно в такое время. Мало того, что это сопряжено с неудобствами просто з переименуванням, що не кожен запам'ятає, так це ще які фінансові трати для всіх жителів. Доки одні критикують дерусифікацію, інші перейменування підтримують. Кажуть, хочуть жити на вулиці Василя Корнієнка. Позитивно, я думаю, що все має змінюватися. Згідно часу ми прочитали, що це вулиця буде носити ім'я людини, яка ілюструвала перший Енеїд. Тобто ми позитивно до цього відносимося, до змін так і має бути. Враховуючи сьогоднішній стан, я думаю, що треба українізувати. Це норм, це нормально і так має бути. Майбутнім поколінням це вже буде звично, нормально. Для нас це перехід, а для них це буде звичне життя. Нова назва вулиці – подяка дніпровському митцю та ілюстратору Василю Корнієнку. Уроджений села Манулівка Катеринославської губернії прославився не тільки ілюструванням Енеїди Котляревського, а й близьким спілкуванням з Дмитром Яворницьким та оформленням Катеринославського музею Олександра Поля. Василь Корнієнко був саме той художник, який звертався саме до української тематики. Тобто серед його творчого доробку можна знайти роботи, які торкаються і козацької тематики, роботи, які висвітлюють національно-визвольний рух. Зокрема, в його творчого доробку можна знайти портрет Тараса Григоровича Шевченка. До речі, його графіка з шевченківською графікою в певних стилістичних особливостях можна навіть деякі аналогії та паралелі провести. Перші перейменування у Дніпрі стартували у 2015 році. Надихнув Євромайдан. Тоді змінили назву більш ніж 200 вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Наразі – дерусифікація. Нові топоніми обирають на честь українських героїв, знакових місць цієї війни та діячів, які мають важливе місце насамперед в історії Дніпра. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». І сьогодні в Україні свято. Свій день народження відзначає головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Це людина, якій ми, українці, безмежно вдячні за нашу оборону та нашу віру в мир. Команда «Відкритого» бажає генералу Залужному міцного здоров'я та скоріше перемоги над ворогом. Слава Україні!